Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Головою Плужненської об'єднаної тергромади Ізяславського району став Віктор Максимчук. До цього він був сільським головою села Плужне. 30 червня відбулися вибори на трьох ОТГ області. Наразі ще триває підрахунок голосів за кандидатів у депутати місцевої ради ОТГ. Про це повідомив голова Хмельницької організації Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, порушення під час виборів виявлено не було. Єдиним зауваженням була відсутність інформаційних плакатів про кандидатів у депутати. На всіх виборчих дільницях, крім того, спостерігачі зафіксували малу явку виборців. Про це каже Юрій Ануфрієв. Нагадаємо, у трьох ОТГ Хмельниччини 30 червня відбувалися вибори. Обирали сільських голів та депутатів місцевих рад. В одній громаді вибори відбувалися вперше, у двох призначені додаткові вибори через приєднання нових сільських рад. Як розповідає радник з питань комунікації у Хмельницькому центрі розвитку місцевого самоврядування Алла Собко, згідно постанови ЦВК до переліку громад, де призначено перші вибори, увійшла Плужненська ОТГ, перша ОТГ у Ізяславському районі області. До територіальної громади увійшли села Плужне, Гаврилівка, Хотень, Другий, Хотень, Перший, М'якотівська сільська рада, села М'якоти, Велика Радогош, Добрин, Закриничне, Мала Радогош, Шикеринська сільська рада, села Шикеринці, Нова Гутинська, Стара Гутинська. Окрім цього, додаткові місцеві вибори відбувалися у Крупецькій сільській раді Славутського району, куди приєднали Лисиченська сільська рада, села Лисича, Дідова гора, Потереба та Розсушанській сільській раді Хмельницького району. До цієї ОТГ приєдналася Шумівецька сільська рада. Як проходили чергові місцеві вибори у Шумівцях, бачила наша знімальна група. На Шумівецькій виборчій дільниці Хмельницького району проходить голосування. Громада вирішила приєднатися до Розсушанської ОТГ. З 10 кандидатів у депутати обирають 3. Олександр Гринюк, житель Шумівець, усіх депутатів знає особисто. Добробут для села, хай працюють, їм є над чим працювати. Дорогу треба, водогін треба, ну, ліхтарі є вуличні, клуб треба, садочок треба, школу треба. Є над чим працювати, дуже багато роботи, а батьки вони старались і робили. Галина Настена усіх депутатів особисто не знає, дає перевагу молодшим кандидатам у депутати. Очікування яке? Щоб молодь на село верталася, щоб були, як кажуть, місця робочі для молоді, щоб наш клуб, який стоїть уже скільки, дороги, вода, щоб оце все було. І треба давати молоді все-таки. За словами Тетяни Климентової, виборча дільниця відкрилася вчасно. Вибори проходять без порушень. Дівчата зібрались на 7:15, почали роботу, і 8 годин комісія вже працювала в повному складі. Десь приблизно 80 чоловік, десь 80 плюс-мінус, тобто до 20%. Явка не дуже велика через те, що обираємо місцевих депутатів. За словами Світлани Довбуш, на дому проголосувало 37 виборців. Ми голосували на дому, їздили по селі, проголосували на 100%, 37 чоловік. І всі проголосували без ніяких казусів, без нічого. Все спокійно пройшло. Виборча комісія засідає у шкільній їдальні. За словами Тетяни Климентової, до 18:00 планують проголосувати не менше 50% виборців. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. 7 людей, серед яких 3 дітей, опинилися вчора у висотній пастці через зупинку оглядового колеса у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. До місця події було спрямовано рятувальників 5-ї державно-пожежно-рятувальної частини та автодрабину. На місці події вогнеборці за допомогою спецобладнання та автодрабини врятували з висоти 7 людей, з яких 3 діти віком 8, 10 та 11 років. Внаслідок події ніхто не постраждав. Наразі причина несправності колеса огляду у Кам'янці-Подільському встановлюється. 2,5 мільйони пенсіонерів з 1 липня отримуватимуть підвищені пенсії. Йдеться про тих, хто має великий стаж, але отримував низькі зарплати. Зараз мінімальна пенсія – 1497 гривень. Кабмін збільшив виплати щонайменше на 67 гривень. Відтак, пенсіонери отримуватимуть не менше, як 2 тисячі.
Від сьогодні і до 6 липня буде тимчасово припинене газопостачання у деяких будинках обласного центру. Про це повідомила керівник центру зв'язків із громадськістю та ЗМІ «Хмельницькгаз» Олеся Андрейко. За її словами, працівники «Хмельницькгазу» проводитимуть монтажні роботи з технічного обслуговування та перевірки на щільність внутрішньобудинкової системи газопроводів. У зазначений період газу не буде у будинках на вулицях Красовського 3, Грушевського 39, Львівське шосе 39 та 47, Молодіжна 3, 3/2, 5 та 7, Хотовицького 5 та 5/2, Інститутська 13/1, 15, 17/2, 20/1 та 20/2, Тернопільська 3/1, 14 та 16. З 10 до 14 буде призупинено водопостачання по вулиці Героїв Майдану завтра, 2 липня. Про це розповіла прес-секретар Хмельницького комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання буде призупинено по вулиці Героїв Майдану від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької та по вулиці Проскурівського підпілля від вулиці Шестакова до вулиці Кам'янецька. Води не буде через виконання планових робіт. Сьогодні до 17-ї години буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, електропостачання вимкнули у зв'язку із чисткою траси на вулиці Богуна, Кривоноса, Нечая та провулку Нечая. Хмельницька пара спортсменів виборола бронзу у парному чемпіонаті України із стронгмену. Про це розповіла прес-аташе Федерації стронгмену України Альона Дьоміна. За її словами, у чемпіонаті брали участь 6 команд – 2 з Києва, Вінниці, Хмельницького, Львова і Закарпаття. У чемпіонаті України зі стронгмену Хмельниччину захищали двоє спортсменів. Заслужений майстер спорту України з важкої атлетики Олександр Пелешенко та багаторазовий переможець Кубків України зі стронгмену Богдан Лук'яненко, каже Наталя Томусяк. На цьому майданчику ми презентуємо парний чемпіонат України зі стронгмену «Багатирські ігри». 12 найсильніших спортсменів, які будуть боротися за звання чемпіона України. Ну і, це, знаєте, відчуття спорту, сили та суперництва між собою. Головним суддею змагань був володар титулу «Найсильніший чоловік світу», неодноразовий чемпіон світу силового багатоборства Василь Вірастюк. Спортсмени на канаті тягнули 8-тонну вантажівку, кожній руці носили 130-кілограмові валізи, перекидали 120-кілограмові кулі. Всі команди, які заявлені, це пара, маю на увазі, це двоє атлетів від міста або області, тобто спортсмени, які проживають в одному місті або в одній області. І загалом у нас сьогодні 6 команд, тобто 12 учасників, будуть змагатися вони в 5 силових вправах. За словами Сергія Конюшка, з початку сезону стронгменівці провели 20 заходів. Цей рік в нас найнасиченіший по заходах. В нас почався сезон 29 квітня і щотижня в нас є або захід, або змагання, або якийсь показовий майстер-клас. І так триватиме до 20 жовтня. Щільний графік змагань розповсюджує стронгмен в Україні та популяризує здоровий спосіб життя, каже Сергій Конюшок. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось.